Понад 600 діб під постійними обстрілами. Так і з початком Великої війни живуть люди у прифронтовому Степногірську. Від ворожих ударів ховаються в укриттях. Із водою та гуманітаркою допомагають рятувальники. Наш репортаж із Степногірська. До прифронтового Степногірська рятувальники знову привезли питну воду. Пластикові пляшки одну за одною вивантажують із машини. Надалі їх волонтери розподілять між жителями селища та прилеглих населених пунктів. Приходять жителі села Кам'янське та села Плавня і забирають воду для своїх потреб. Цим питанням займаються волонтери, які подальшому розвозять цю воду. Без води Степногірськ виживає майже від початку Великої війни. Після обстрілів зникає і світло. По селищу ворог б'є щодоби. Найчастіше тут гримить артилерія. На жаль, обстріли відбуваються кожного дня. Виїзди на пожежі, завали та тому подібне теж досить часто. Ворог обстрілює Степногірськ часто з градів, тяжкої артилерії, мінометів. На ліквідацію наслідків обстрілів рятувальники виїжджають щодня. За добу мають з півдесятка виїздів. Лист не відбувається без виконання вимог прав техніки безпеки, тому що це наші роботи основне і головне. Рятувальники кажуть, розбирати завали чи гасити пожежі після обстрілів потрібно швидко та дуже обережно, бо ніхто не знає, коли ворог завдасть нового удару. Буває, що гасимо пожежу і в цей час трапляється обстріл, вже декілька разів таке бувало. Бувало таке, що виїжджаємо на виклик і тут же прильоти, тому ховаємося. Попри небезпеку, у цих пошрамованих будинках із чорними дірами замість вікон продовжують жити люди. Від обстрілів ховаються в укриттях та підвалах. І допомога від рятувальників не дає місцевим зламатися. І це не лише вода, а й продукти, і навіть корми для тварин. З вірою в перемогу із Запорізької області. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».